натиснути на Росію, щоб вона звільнила захоплених на Азові моряків, попросив генерального секретаря ООН Петро Порошенко. Зустріч відбулася в рамках американського візиту президента для виступу на Генеральній асамблеї організації, де, крім Нью-Йорка, побував Порошенко, Дмитро Анопченко спостерігає за цим візитом. І зйомка протокольна, і зустріч ділова. Але в розмові з генеральним секретарем ООН, попри його високий статус, все-таки можна обійтися без зайвого офіціозу. Надто добре знайомі Порошенко і Гутереш. Надто добре перша особа Об'єднаних Націй знає про ситуацію в Україні. Перемовини президент розпочинає з того, що передає звернення з проханням посилити тиск на Кремль, щоб звільнити українських моряків. У цьому боксі сотні сторінок, десятки тисяч підписів. Тут підписи українців, які були зібрані лише за останні 2-3 дні. Разом їх 150 тисяч. І мене просять своєю чергою попросити вас приділити цьому максимальну увагу, враховуючи ваші можливості у звільненні наших моряків, яких було затримано Росією із порушенням статуту ООН та всіх міжнародних прав. Окрема тема розмови – майбутнє миротворчої місії для Донбасу, про яку просить Україна. Адже за правилами, навіть без згоди Ради безпеки, де Росія наймовірніше скористалася б своїм вето, Генсек ООН має право відрядити до зони конфлікту хоча б технічну оціночну місію. І це був би початок процесу. Також говорили про використання можливостей Об'єднаних Націй у звільненні українських політичних в'язнів. А ще ООН допоможе фінансово. Тут створено Об'єднаний фонд гуманітарної допомоги, до якого збирати кошти країн-партнерів України і міжнародних донорів для допомоги Донбасу. Наступна точка на мапі цього візиту – Нью-Джерсі. Штат, де живуть понад 70 тисяч українців. Більше лише в самому Нью-Йорку, Пенсильванії та Каліфорнії. Тут, у містечку Саус, молебень за загиблими героями Небесної Сотні, який служить глава Української православної церкви у США, митрополит Антоній, та спілкування з американськими українцями. Ці діти люблять Україну, і коли вони виростуть, Україна буде членом Європейського Союзу. Вона буде членом НАТО. Далі Філадельфія, де президент отримав відзнаку «Міжнародний державний діяч» від організації «Рада з питань світових справ» штату Пенсильванія. Вже понад 70 років ця структура – один з найбільших дискусійних майданчиків Америки, що приймає у своїх стінах топ-чиновників американської адміністрації та світових політиків. Свою премію Рада вручає щорічно. Її лауреатами були, зокрема, глави урядів Британії та Канади Тоні Блер і Жан Кретьєн. Українського політика тут приймають уперше. І тут, як і у Нью-Джерсі, знову розмова про курс на ЄС і НАТО. Напередодні в українському парламенті в присутності президента Європейської ради, лідера ЄС, я підписав конституційні зміни, які роблять обов'язковим майбутнє членство у НАТО і майбутнє членство у ЄС. Це Рубікон. Це гарантія, що нація повернеться в Європу. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».